Доброго дня! Хочу надати трошки інформації, яка стосується своєї власної праці, що я зробив. Я думаю, що ця інформація буде корисна для тих, хто хоче зробити для себе сонячну станцію, сонячний трекер. І десь трошки розкажу про певні деталі, про те, з чим стикався, коли виготовляв, коли робив, десь шукав певну інформацію для того, щоб зробити власну станцію, власний трекер. Мій трекер складається з 9 панелей 620, приблизно 5,5 кВт. Довжина 7,20 і ширина 3,40 чи 3,50, десь так. Так він виглядає з цієї сторони. Така конструкція. Зараз трошки розкажу вам певних деталей, що і як робив. Труба, яка йде посередині, яку ви бачите, це труба діаметр 150, товщина 8 мм, забетонована в землю 1,50 м. 1,50 м. У нас ґрунт дуже такий твердий. От. Діаметр 60, низ розширений приблизно на 80, такий грибок зроблений. Ну, до прикладу, таке, як дзвах і перевернутий. Ну, десь трошки для певної підстраховки робив. Зверху ця труба виходить від уровня землі до верха труби 175. Ось зварена така конструкція, такий певний, можна сказати, трикутник. Верх складається 80 на 80 профіль і четвірка товщина. Він стоїть закріплений на такій підпорі, яка приварена, і до якої прикручена ступиця. Ступиця з Volkswagen Touran, Passat B7, Charan, по-моєму, теж там вони всі одинакові йдуть. Знизу така сама підпора. Я варив з двох уголків, моношвеллера зварить. От. І так воно виглядає. Ступиця, тут шрус. Ну, ці почіпники вони розраховані, щоб в робочому положенні вони були зажаті. От. Так само тут глянець зверху і підпора до однієї сторони і до іншої. Ця підпора йде 40 на 40 профіль. Тож, якщо я пам'ятаю, 3 або 4 товщина. З двох країв і посередині точив такі трубки, з товстостінної труби. Всередині стоїть два почіпники по краях, і тут такий палець виточений, товщина 22, напевно. Товщина однієї такої пластинки і другої 8 мм. Так само і з цієї сторони зроблено, і посередині. Повертається дуже легко. Зверху ця труба йде 6 метрів довжини з однієї сторони в іншу. От, панелі по краям трошки виглядають, десь орієнтовно 50-60 см. Така конструкція. Ці профіль труба вже зварена, це 40 на 40, і варив такі підпори із 20 на 20. Двойка товщина. Це, як можна сказати, такі маленькі фермочки, які додають жорсткості. От. Все так зроблено. Це обріжеться, це були такі пробні варіанти. Зараз розкажу. Ось була зроблена ця конструкція, не було ні нижнього приводу, ні верхнього. Все було. Була тільки одна підпора, прикручувалася тут, ось тут. Прикручувалась була певна така приспособа зварена, і від однієї до іншої профіль труби була ще одна профіль труба 40 на 40, і кріплення зварене, щоб підняти орієнтовно 35 градусів було підняти. Ось протягом орієнтовно місяця-півтора. А від сходу до заходу повертав я так. От в землі позабивав такі колочки. Через метрів 3 слідуючі, метрів ще 3 слідуючі, і так по кругу. По кругу йшли, там вже повиймав, бо там посаджена картопля. Регулювалось так, що вранці
прив'язував з однієї сторони, майже біля цього колочка. І через 180 градусів там ще один є. І до того прив'язував колочка. Проходила година-дві. Я десь йшов трошки цього ремня ослабляв. Брав автомобільні такі трещотки, того підтягував. І так за день 5-6 разів, коли більш, коли менш, повертав його до заходу, для того, щоб збільшити генерацію. Ось, думав, як зробити, і планував для того, щоб все робило автоматично. Якщо взяти для цієї конструкції, яка піднімає і опускає панелі, регулює кут до сонця, пішло мене не зовсім багато часу, я зробив приблизно так. Взяв дві профіль труби 40х20, зварив таку фермочку. Тут уварив теж з металу пластинку таку. На її поставив теж, там стоїть між цими двома профілями ступиця від, так само від Volkswagen. Ось замість диска, як на машині прикручується, я прикрутив, обварив, можна сказати, шестерню. Це з мотоцикла зв'язочка, де стоїть біля заднього колеса. Ось, підточив там діаметр, все обварив. А з цієї сторони зробив тако. Редуктор від болгарки Interskol. Велика болгарка 230. Замість диска відрізного я поставив шестерню від мотоцикла передню, яка стоїть на двигуні. Їх з'єднав цепом від мотоцикла. Тут поставив ролик від автомобіля від ГРМ. Якщо я пам'ятаю, мені здається, теж з Volkswagen. Тут така переходна платформочка і стоїть моторчик від склоочисника 24 вольти. Не пам'ятаю, не знаю з якої машини, це брат мені дав такий моторчик. І тут стоїть замість шруса до ступиці зажилася така, можна сказати, такий вал різьбовий. Це вал з підйомника, він довжиною орієнтовно 1,20 м, 1,40 м, десь так. Діаметр 50 мм. Ось. Приварений був до шруса. Шрус був обрізаний, все лишнє тут приварилося, обварилось гарненько. Ця ступиця служить як опорний почіпник і як поворотний. І таким чином різьба крутиться в одну сторону, тут стоїть гайка, яка була в комплекті, це все придбав на металобазі, на металоломі. Приварив два такі болти, 16-ки. І вал в одну сторону крутиться, конструкція опускається, коли міняється полярність, моторчик в другу сторону крутить, все підіймається. З цією конструкцією від сходу до заходу, щоб поверталось трошки більше часу, прийшлося на це потратити, але я зробив таким чином. Це стоїть вінець з КАМАЗа, він діаметром орієнтовно 52 см, там вроді би 51,8 чи 51,7. Заводський маховик я не схотів ставити, тому що він має велику вагу і велику висоту. Так як в мене вже конструкція була зроблена, мені це все потрібно було підняти, щоб його поставити. Це мені не підходило. Я зробив, вітер трошки дує, зробив такий флянець, вирізав флянець з 8 товщини, варив там, зробив, розточив всередину, на ступицю все закріпив, там все прикріплене. Ось так з цієї сторони зробив я такий привод, тут доварив. Якби одразу все робилося вже, якби сказати, другий, то мав було б цей уголок суцільний дати сюди, 20 уголків, так я доварив. Уголок сантиметрів 15, можливо 18. Всередині все заварено і теж стоїть так само ступиця з Volkswagen. Заводський флянець я заточив, а виготовив два таких однакових. Приварив нижній до ступиці, а до верхнього приварив шестерню з трактора Т-16 з коробки. Всередині вал виточений, який приварений до цього флянця верхнього. І ця шестерня теж обварена. Між собою вони скручені такими 4 болтами. Ось там між ними є виточена
як би сказати, посадочне місце, болти держать, щоб не прокрутилось. А щоб не здвинулось, там є проточене посадочне місце, все зроблене. Ось і так шах співпадає і воно обертає одне інше. Тут стоїть шрус. Така проста прийшла думка зробити так: шрус, вал, полуось. Приходить тут, виточив теж такий переходний флянець на редуктор, бо в редукторі вал 35 іде, щоб його з'єднати. Тут теж закрутив 14-ку болта, щоб воно, треба було по правильному шпонку зробити, але як не було такої можливості, зробив так. Редуктор стоїть 1 до 40, такий універсальний, його можна різною стороною поставити. Ось з цієї сторони такий самий редуктор, як зверху. Ось там стоїть. Тут так само йде з болгарки великої, переходний механізм. Ось так само моторчик стоїть, це трошки інший, але так само працює на 24 вольти. Тут все воно зроблено ось так, от якраз автоматика включила і воно все повертає. Дуже все повільно. Ось. А це зовсім йде помаленьку. Ось щодо автоматики, яка регулює, трошки розкажу, тому що на це неможливо не звернути увагу. Так як у мене стояв декілька днів трекер мій, не повертався, я його взагалі не повертав, була генерація одна. Як я почав повертати його із тими ремнями, якими я розказував, до тих колочків я подв'язував, генерація набагато збільшилась. Були певні рекомендації поставити часове реле, десь хтось це використовує і десь теж воно має свою ефективність. Часове реле вирахувати, скільки від сходу до заходу йде, конструкція ця повертається і приблизно, до прикладу, через кожних 10 хвилин, щоб на 10 секунд, наприклад, включався трекер і повертало, і так за цілий день воно пройде від сходу до заходу і десь вирахувати так само, щоб підіймалось. Десь це думав над цим, але ж разом із тим, поза тим, скільки шукаючи інформації, неодноразово натрапляв на людей, які виготовили трекер, які поставили автоматику Sony, яка управляє цілим трекером. Дивлячись на людей, які саме цю автоматику встановляли, я неодноразово звертав увагу на коментарі. Люди були задоволені і це все працює дуже чудово. У нас стоїть ось в такому ящичку, це був ящичок у мене з хати, колись ставив в хаті. Ось я його зняв. Тут стоїть така, вроді би, і на перший погляд малесенька автоматика. Ось. Сонях. Ну, до речі, мені здається, що на даний час, на даний момент щось знайти краще, щоб краще управляло сонячним трекером, я думаю, що неможливо. Встановивши цю автоматику, зразу ж таки встановив концовики. Тут я поставив по два. До цієї плати підключаються ось такі індуктивні концовички, які дуже точно реагують. Ось я встановив один, а тут разом поряд із ним стоїть такий вже механічний, який підключений до розрив провода, який йде до електродвигуна. А такі датчики індуктивні підключаються прямо на плату. Плата їх бачить. Ось такі металічні бляшки, на які реагує концовик, коли воно все повертається. Ось доходить, коли ми від сходу до заходу йдемо. Ось оця маленька бляшка, вона підходить до цього датчика. Воно все так вираховано, що коли сюди якраз доходить, трекер у нас якраз максимально повертається, майже максимально на схід. Ось, коли при певних якихось, можливо, варіантах, якщо цей десь датчик не спрацює, проходить певно сантиметр, можливо 1,5 і спрацьовує цей, якого нажимає ось ця більша, розриває цеп на електродвигун. Так само стоїть ось один датчик і тут стоїть інший. Металева
бляшка, яка тільки підходить до датчика, і все чудово спрацьовує. На диво дуже, можна сказати, мене здивувало, наскільки точно ця вся плата продумана і точно все контролює. Ось тут стоїть датчик сонця, він все бачить, з якої сторони більше. І десь декілька днів я за цим спостерігав. І коли не прийду, ставлю якісь дитячі кубики з конструктора, і ні з однієї сторони немає тіні. Точно панелі повернуті на сонце. Це дуже корисно для сонячної станції, розуміючи про те, що саме у такому положенні панелі віддають по максимуму. Анімометр, який дивиться, який в нас вітер. Часто бувають певні вітри, і ця функція дуже добра, із-за того, що цей датчик підключений теж до цієї самої плати, і там настроюється вітер, при якому вітрі, щоб ставав наш трекер у горизонтальному положенні. Ось коли виставити 10 метрів в секунду, коли вітер піднімається більше 10 метрів в секунду, і конструкція, трекер наш зложується. Дистанційний пульт, який працює на відстані приблизно 20 метрів, яким теж можна всі настройки настроювати. Ось все можна чітко регулювати. Це дуже удобно тим, що є функція така, що коли в нас зима, сніг, і ми хочемо, щоб снігу на трекері не було, ми можемо на відстані нажати декілька разів на цей такий маленький пульт, і наш трекер стане у вертикальному положенні, і сніг з нього з'їде. Доволі корисне меню. Може бути ручний режим, де ми можемо особисто управляти вверх, вниз, вправо, вліво. А так вона в мене працює по автоматичному режимі. Все налаштоване. Ось все повертається дуже чітко, дуже плавно, без лишніх певних якихось поворотів. Ось вчора була погода така похмура, дуже похмура, сонця. Майже, можна сказати, не було видно. Трекер він стає у горизонтальному положенні, стає в такому положенні, де він може максимально генерувати. Десь дивлячись, коли трекер стає в одному положенні, генерація одна. Коли я його повертав певними своїми методами, генерація краща. А коли воно постійно йде чітко за сонцем, це надзвичайно максимально генерує. Задоволений, працює все чітко, все добре. Зараз в мене працює з акумулятора 12 вольт. Плата може працювати з 8 до 30 вольт. Я планую зробити блок живлення на 24 вольта і буде все працювати, акумулятор там не буде потрібно. Ось такий трекер, така конструкція. Робіть, виготовляйте, у кого є бажання, хто бачить в цьому потребу. Я думаю, що це буде корисно для вас. Гарного неба вам всім. Так, приїхав до хати, сонце вже там, а мій трекер тут. Їздив трошки скупитися для дітей, бо можливо поїду на роботу в Київ. Дивіться, по поводу концовиків, я думав, можна поставити тут зверху цей зелений, а на цій пластині приварити металічну таку пластинку, яка буде підходити до нього і буде ставати приблизно в тому місці, де потрібно. Це дивіться ваш набор. От він робить, пульт робить, анімометр крутиться, вітер показує, 5 запасних, предохранитель, фотодатчик, по 8 метров кабеля там и там, 4 концевика, 4 диода и параллельно нам 4 защитных диода сюда. Схему я вам дам, концевики включаются в цепь ваших моторов. Так, все. Да, доброго дня. Я думаю, що десь хтось подивиться, візьме якусь певну інформацію для себе, тому що шукаючи сам цю інформацію, були різні моменти, коли вроді би і хороший трекер, і все гарно. А от треба догадуватися, з чого та деталь, з чого та, і десь через те, якось так хотів
просто, але сказати, щоб люди розуміли, що з чого було, якщо десь навіть хтось хоче зробити собі такий, то щоб вже знали, з чого шукати, яку деталь. Працює дуже класно. Я просто дуже радий, що воно так все працює, все файно, все класно. Ось у мене тут такий гараж є, трошки займаюся ремонтом машин. Якось починаю трохи це діло настроювати, щоб щось, якась робота вдома була. Приїхав чоловік, турбіну міняв, ГРМ поміняти, там ще деякі патрубки, такі обслужити машину, такі розібрав, вже виявилося ще дещо треба поміняти. Прошиваю машини часом, час від часу є деякі прибори, програми, екологію відчувати або чіпувати отакі оші.